Треба доходи людям підвищувати і проводити економічну політику створення нових робочих місць, розвитку промисловості. Купуй українське, плати українцям. Підтримка українських виробників замовленнями, дешевші кредити, підтримка підприємництва. Не те, що сьогодні робить влада. Сьогодні вони заморожують українську економіку, сьогодні вони стримують доходи людей і необґрунтовано підвищують комунальні тарифи. Це політика соціального шоку, яка абсолютно не може проводитися в сучасній європейській країні. Ну як можна, щоб країна, яка найбагатша людьми, найбагатша талантами, земля, природні ресурси, щоб вона була найбіднішою в Європі і найменшою пенсією заробітна платня. Тому підвищувати не комуналку, не тарифи, а заробітну платню, доходи громадян і індексувати пенсії. Як це зробити? План Ляшка передбачає залучення 100 мільярдів доларів інвестицій в економіку, створення 2 мільйонів робочих місць, прискорення зростання економіки до 8-10% замість тих 3%, які є сьогодні. Це абсолютно реально, але для цього треба радикально міняти економічну і монетарну політику влади. За це ми боремось в парламенті. Будь ласка, щодо МВФ, от влада каже про те, що треба продовжувати співпрацю. Позиція вашої фракції, так розумію, що потрібно розірвати відносини з МВФ, чи як? Дивіться, що таке кредити МВФ? Це спосіб наповнити тимчасову економіку грошима за умовах, коли, по суті, сама економіка є збитковою. Да? Тобто це латання дірок. Це, якщо ви подивитеся, як Україна торгує з усім світом. Торгівельний баланс від'ємний, 10 мільярдів доларів США, по суті, збитки від нашої міжнародної торгівлі. Не вистачає валюти в країні, щоб замість того, щоб виправити причини, замість того, щоб посилити власну промисловість, щоб провести масштабну програму імпортозаміщення, щоб допомогти нашим експортерам вийти на зовнішні ринки і перекрити цей торгівельний дефіцит, влада, по суті, цим черпачком кредитів МВФ намагається наповнити цю діжку. Але діжка без дна. Треба латати, не латати дірки в цій діжці, а треба поміняти радикальну економічну політику. Тому співпраця з МВФ, це, знаєте, може бути на 2 місяці рятівне коло для того, щоб провести радикальні структурні економічні реформи. Ніхто з нинішньої влади не тільки не провів ці реформи, вони не здатні їх проводити, вони є некомпетентні, вони не розуміють, що треба робити. Тому наша команда радикальної партії пропонує реальну альтернативу, як зробити економіку міцнішу, як залучити інвестиції в реальний сектор економіки, як зробити українську зовнішню торгівлю прибутковою. Тому що продавати за кордон не сировину, а готову продукцію, виробляти її тут. Тоді це нові робочі місця, мільйони робочих місць, щоб талановиті працьовиті українці могли повернутися звідусіль, куди вони поїхали вимушеними емігрантами, щоб вони повернулися в свої родини, в Україну, тут працювали гідно і мали перспективу. Тому альтернатива кредитам МВФ, це, знаєте, паліативна, кредити МВФ – це наркотик, це паліативна допомога, це не ліки. Так от команда Радикальної партії пропонує ліки для української економіки. Індустріалізація і підтримка власного виробника. Зможе ця рада зараз протягом сесії нормально працювати, зважаючи на те, що багато кандидатів у президенти, у нас близько 10 під куполом зібралися. Вже бачимо, що і в кулуарах перепалки, і в сесійному залі. Чи буде робота? Безумовно, велика політична турбулентність, ми це розуміємо, тому що подвійні вибори – це дуже великий виклик для країни. І це підвищення формує підвищену планку для відповідальних політичних сил. Тому сьогодні ми маємо в парламенті концентруватись на найболючіших питаннях. Сьогодні найболючіше питання для людей – це платіжки, комунальні тарифи, завищена ціна на газ, і це низькі доходи, це низькі зарплати і пенсії, безробіття. Так от, ми пропонуємо, як це виправити. Депутати будуть більше піаритися чи працювати? Це залежить від депутатів. Ви бачите, що команда Радикальної партії найефективніша з точки зору ефективності законодавчої діяльності. Всі ключові промислові закони.